Під час кожної зливи мешканці будинку 25, що на Соборній, вимушені відрами виносити воду з квартир. Їх затоплює, бо дах, який був зроблений більше 50 років тому, не бачив капітального ремонту жодного разу. Коли людям чекати на відновлювальні роботи, дивіться далі. Мешканці будинку, що на Соборній 25, вже не перший рік борються за те, аби їхні квартири не затоплювала після дощу. Пані Марія живе на останньому поверсі. Жінка кілька років поспіль зверталася до ЖЕКу та міської влади з проханням капітально відремонтувати дах. Ну, в этом доме мы живем много лет, и крыша у нас прохудилась очень давно. И с 2010 года мы обращались и к КУЦУ, сотнику, к мэру города в прошлом году обращались. Нам было дано обещание письменное, что все будет выполнено во втором полугодии 2017 года. Проте ні у минулому році, ні у цьому дах ніхто так і не відремонтував. Із 2015 року систематично ми звертаємося до ЖЕКу про те, що потрібно негайно зробити капітальний ремонт покрівлі всього будинку, тому що цей будинок побудований ще в 1949 році, зданий в експлуатацію напередодні 50-го року. Ніколи тут не проводилося капітального ремонту, нічого, ні покрівлі, ні в підвалі комунікацій. Аби перевірити, у якому стані перебуває дах будинку, Марія запросила представників постійної комісії з питань ЖКГ. Євген Косяненко вислухав скарги мешканців та особисто проінспектував покрівлю. Дуже багато звернень і клопотань мешканців я побачив, але ж відповідь в 2007 році буде зроблена, але вже 2018. Тому не знаю, чи чиясь недбалість, чи мешканці не дуже настойчиві. Тут хай приймає руководство рішення, як з цим бути. Але ж дах треба робити, тому що ви самі бачите, що тут жахлива ситуація в квартирі. Ми звернулися до обслуговуючої компанії, аби дізнатися, коли ж мешканця будинку чекати на ремонт даху. Так, нам обращалась 22-я квартира. В этом году запланированы эти работы. Только когда будут хорошие погодные условия, тогда будут сделаны ремонтные работы. А це буде капітальний ремонт чи просто поточний? Це буде поточний ремонт. Ми займаємося тільки поточним ремонтом. Капітальний ремонт ми не робимо. Роботи з поточного ремонту планують розпочати приблизно через тиждень. Якщо ж мешканці хочуть капітальний ремонт, їм порадили звертатися до департаменту інфраструктури Сумської міської ради. Ірина Дворниченко, Юрій Грибенюк, новини СТС.